побавитися у травичці. Дитячий майданчик на вулиці Ярославенка, 22, більше нагадує лісову галявину. Виглядає так, що комунальники забули про існування цієї площадки. Як наслідок, трава, яку ніхто не косив уже довгий час, сягає буквально до колін малечі. Відтак розважатися дітлахам на цьому майданчику вкрай незручно. Качелі посеред трави. Аби побавитися на дитячому майданчику, що на вулиці Ярославенка, 22, дітлахи вимушені пройти справжню смугу перешкод. Усе через недоглянуту площадку із качелями. Малеча тут може відчути себе наче у полі, оскільки маленьким дітлахам трава сягає коліна. Добре, поставили гарну качельку, ну але хто буде ходити сюди? Тут дуже важко діткам. Я не знаю, ну це все старе, мабуть, треба було б зняти. Ну і якось облагородити, тут хоча б якусь дорожку треба зробити. Станом цього дитячого майданчика Тетяна незадоволена. І хоч її синові вже 11 років, та все ж вона хвилюється за малечу, що тут бавиться. Місто поки видасть ті кошти, потім видали кошти на щось одне, друге все кудись пропало. Ну і так само чекає. Так що я не знаю, можливо, тут повинні зібратися батьки, всіх діточок, якось підняти це питання, тому що це не, ну, нереально. А от Степан повинен носити свого 3-річного онука Артурчика на майданчик на руках. Адже на сходах, що ведуть до нього, малюк може зашпортатися і травмуватися. Треба підкусити, прибратися, сходи поремонтувати. Ото вони дуже в такому стані, нікудишньому. Можна це щось зробити, тим більше діти, якщо сідають, піднімаються, то трошки прикро. Та керівництво комунального підприємства усе скидає на звичайних двірників. Мовляв, винні не вони, а прибиральник, який взяв і звільнився. Та от головні комунальники ситуацію з майданчиками не контролюють. Відхрещуються тим, що їм бракує людей. Двірник, ну, повинен доглядати за дитячим майданчиком. І 4 серпня звернувся двірник, прибирається бригадним методом. Ну, в принципі, я не знаю, чому там зарос. Ну, я навіть скажу, що там майданчик не може бути зарощений травою. Та поки комунальники з'ясовують, чи дійсно майданчик заріс травою, малеча вимушена бавитися серед зелені. Наталя Галецька, Дмитро Кривенко, «Правда тут».